Брати – це взятка, а приймати – це теж щось коло нього. Там все біля хабара ходить, крутиться. Приймати – це рішення приймати, а брати – брати шлюб, наприклад. Отак от. Приймати – приймати рішення, брати – це щось брати. Конфету з полочки. Ну, приймаємо ми. Що? Приймаємо. Подарунки приймаємо. Це коли хтось дарить, да? Правильно? Не можна так. Приймати. А брати? Просто підійшов і взяв. Як ви думаєте, чи можна приймати якусь річ, там, ліки, подарунок приймати? Ну, звісно, да. Приймати. Приймати річ, правильно, приймати подарунок. А от гостей приймати можна? Так, да, теж можна. А брати гостей? Ні, брати гостей ні. Ти брати, ти вже да. Брати тільки участь, так? Да, мабуть, так. Брати без дозволу, да? Ну як? Що ж ви так негативно думаєте про слово брати? Приймати і брати. Ну, брати – то ясно, брати, а приймати – то посетителі приймають в больнички, я так думаю. Чи можна, от, наприклад, приймати участь? Можна приймати участь. А брати участь можна? Ні, ну, скоріше всього, приймати участь. Брати – це можна брати участь у чомусь, просто в змаганнях, там, ще да, в чому. В виборах, в змаганнях, так. Да. А приймати рішення можна. Да. Приймати умне рішення для виконання своїх задач, я так думаю. Ну, приймати можна і гості, як ви казали. О, ну, так, да. Приймати гостей можна. Приймати присягу, ліки, гостя. Брати участь до уваги, до серця, до відома.